Хмельничанин Олег Гур'ївський прийшов змінити місце голосування. Чоловік каже, це пов'язано з пропискою. Я був прописаний в селі Пирогівці, а живу тут, в центрі міста. Прописку ще не змінив, але живу-то я тут і хочу тут голосувати. Для того, щоб змінити адресу, треба місце голосування, треба написати заяву в реєстрі виборців і паспорт. Добрий день. Відділ державного реєстру виборців розташований у приміщенні з обмеженим доступом. Туди не можна заходити. Всю інформацію і документи працівники відділу надають, виходячи до відвідувачів. Вам ми нічого не можемо зробити. Ви не хмельницький виборець, у вас є неточності, не співпадання. Вони внесуть зміни і відразу проведуть тимчасову зміну місця голосування. Катерина Грицюк з Тернополя останні 5 років проживає у Хмельницькому. Жінка прийшла змінити місце свого голосування. Про міський реєстр виборців дізналась соцмереж. Це я вперше пробую голосувати не по місцю прописки. Президентські вибори я їздила в Тернопіль двічі. Зараз фізично просто я не можу поїхати 21 числа. Під час виборів за межами міста планує бути Алла Шевчук. Хочемо обов'язково голосувати, але їдемо відпочивати, тому вчора ми підійшли, подали заяву, а сьогодні вже за посвідчення відкріпним. Начальник відділу ведення державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, люди звертаються за тимчасовою зміною місця голосування без зміни виборчої адреси. Змінити місце голосування можна за 2 адресами. Це за місцем реєстрації або за тим місцем, де бажає проголосувати виборець. Не обов'язково за місцем проживання реєстрації, а можна там, де бажає проголосувати. На сьогодні звернулося десь до 700 виборців. Це, знову ж таки, повторюся, і хмельничани, які їдуть в інші регіони, і жителі інших регіонів, які бажають проголосувати в місті Хмельницькому. Яка буде цифра остаточна, сказати важко, ще ми маємо 6 днів. На президентських виборах було приблизно 2100 виборців на перший і на другий тур. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини.